Зокрема, великий внесок у книгу «Стоє одна заповідь пропаганди» зробила російська, а за походженням німкиня – імператриця Катерина. Директором фабрики брехні після смерті Петра І стала Катерина ІІ. Продовжуючи фальсифікацію 1783 року, імператриця створила комісію для складання записок про древню історію переважно Росії. Основним завданням цієї комісії було створення загальної схеми російської, яку можна було б використати як у внутрішній, так і зовнішній пропаганді. Це створення імперського міфа, який би став інструментом для асиміляції українців. Розпочалась історико-пропагандивна, як люблять говорити росіяни, спецоперація. Катерина ІІ ретельно вичитувала матеріали комісії і особисто укладала родовід київських і московських князів. Тоді ж, за вказівкою імператриці, провели ревізію усіх стародавніх першоджерел. Одні виправляли, другі переписували, треті, найбільш небезпечні для імперії, нищили. Саме Катерина репресивними методами намагалася загнати всіх її жителів до єдиного общежиття під назвою «Єдиний великоросійський народ». Катерина користувалась методом пропаганди «Абсолютна очевидність». Замість будь-яких доказів аудиторії вона систематично подавала те, у чому її потрібно переконати. І подавала як щось само собою зрозуміле. І тому це підтримується переважною більшістю населення. Адже людська психіка автоматично реагує на думку більшості і прагне до неї приєднатися. Класичний спосіб – це публікація різного роду соціологічних опитувань, які демонструють суспільну єдність з того чи іншого питання. Саме за її правління такі публікувались як «Гарячі пиріжки». Катерина була справжнім маестро по запусканні пилу в очі, і саме завдяки цьому методу у 1783 році під час підписання маніфесту про прийняття Кримського півострова, острова Тамань і всієї кубанської сторони під державу російську здійснила найбільший пропагандистський злочин, який коштував тоді Україні втратою Криму. Яку методу «Абсолютна очевидність» Катерині ІІ вдалося переконати народ, що приєднання відбулося на прохання самих кримських татар. А в російських архівах нібито досі зберігаються листи, в яких місцеві присягають на вірність Росії. Звісно, це все брехня, і ніяких листів та натхненних проявів бути приєднаними до Російської імперії ніхто не виявляв. Проте за цією нехитрою аналогією та вигаданим методом Катерини ІІ 16 березня 2014 року Путін провів анексію Криму. Крим і Севастополь возвращаються в родную гавань. Начебто тоді жителі півострова зробили свій вибір на користь приєднання до Ерефії. Проте це ніщо інше, як банальна маніпуляція абсолютною більшістю шляхом фальсифікації соціологічних досліджень. Після смерті Катерини політику по закручуванні гайок українському народові продовжили її наступники.